Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Комісія за користування банківськими картками знизиться. Відповідний законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді України. Згідно з документом, розмір комісійних, які нині стягують в банках за користування картками, перевищує європейські ціни у 7 разів. У разі, якщо законопроєкт ухвалять, то з 1 січня 2021 року українці платитимуть 1% від суми транзакції. З 1 липня наступного року ця сума зменшиться до 0,65%, а з 1 січня 2022 року українці платитимуть всього 0,3% від суми транзакції.